Без перебільшення рекордні аукціони, правдиві зарплати гірників, наслідки санкцій та всесвітні баталії за багатства Тихого океану. Про найцікавіше у сфері надрокористування України та світу розповім вам я, Ксенія Оренчак. Це про Надра Ньюс. Починаємо. Майже 40 мільйонів гривень за пісок. Відбулись чергові вже 10-ті цього року електронні аукціони з продажу спеціальних дозволів на користування надрами. Змагалися за 8 ділянок підземних мінеральних вод, бурштину, граніту та піску. Загальна стартова ціна 8 лотів з 1 мільйона 100 тисяч гривень зросла в 38 разів, сягнувши 43 мільйонів гривень. Найбільшу зацікавленість викликали ділянки надр з покладами піску, що надаються з метою геологічного вивчення. Спецдозвіл на користування надрами Левадівської ділянки, що в Одеській області, стартував 6 тисяч гривень. Його ціна зросла, увага, в 4760 разів, сягнувши 29 мільйонів гривень. За іншу ділянку Солов'їно, що в Київській області, змагалося 7 учасників. Зі стартових 12 тисяч гривень переможець підняв ціну до 10 мільйонів гривень 500 тисяч. Президент Зеленський схвалив скандальне рішення РНБО про скасування спецдозволу для Біланівського ГЗК, який входить до групи Ферекспо. Загалом під санкції потрапили спецдозволи 9 компаній надрокористувачів. Також указом президента анульовані спецдозволи на розроблення родовища апатит-ільменітових руд, видане ТОВ «Валки-Ільменіт», яке входить до груп ДІФ. А ще указом анульовані такі спецдозволи. 4 вуглеводневих для 3 компаній: Нафтогазова компанія «Буковина», Трубопласт, Тисагаз. Апатит-ільменітових руд «Тіофаб» та Тарасівське родовище «Рутил-Ільменітова компанія». Апатитових руд «Волинська гірнича компанія», а також баритових і свинцево-цинкових руд «Бойгань». Зарплати в гірничо-металургійному комплексі України в травні зросли за всіма позиціями. Найбільші доходи працівників зросли на підприємствах чорної металургії – на 8% до 20 тисяч 100 гривень. Як свідчать дані профспілки металургів і гірників України, середні зарплати на підприємствах галузі в травні були такими. На коксохімічних підприємствах 20 тисяч 200 гривень, на трубних підприємствах 15 тисяч 100 гривень, на гірничо-рудних підприємствах 19 200, на підприємствах кольорової металургії 12 400, в металургії в цілому 18 тисяч 100 гривень. А далі новини зі світу. Геологічні служби США, Австралії та Канади запускають спільну інтерактивну карту родовищ критичної сировини. Йдеться про важливі корисні копалини, які очікуються будуть затребувані під час так званого «зеленого переходу». Наразі спеціальний веб-сайт містить найбільший у світі перелік родовищ мінералів, таких як кобальт, літій та рідкоземельні елементи, а також понад 7 тисяч зразків мінералів з більш ніж 60 країн світу, які можуть допомогти виявити нові райони покладів критичних мінералів. Ці дані можуть використовуватися урядами для визначення сценаріїв диверсифікації джерел отримання корисних копалин, а також компаніями для кращого націлювання своїх стратегій розвідки. Йдеться у заяві міністра з питань водних ресурсів та розвитку північних регіонів Австралії Кіта Піта. У вересні Колумбія розпочне розробку довгострокової стратегії щодо розвитку виробництва та використання водню в якості чистого джерела енергії. Південноамериканська країна опублікує дорожню карту для інтенсифікації протягом наступних 30 років виробництва, використання та експорту водню як чистого джерела енергії для використання в транспорті та промисловості. Процес планування отримає значні інвестиції. Колумбія запропонує стимули, включаючи податкові відрахування, щоб заохотити участь в проєкті приватного сектору. Колумбія є 6-ю у світі країною за кількістю відновлювальних водних ресурсів, а це, в свою чергу, ставить її в ідеальне положення для отримання зеленого водню, що отримується шляхом розщеплення води. Великий, я би навіть сказала, всесвітній скандал щиняється навколо планів видобутку мінералів з морського дна.
Понад 300 вчених з 44 країн заявили, що дозвіл глибоководного видобутку корисних копалин для компанії Deep Green призведе до втрати біорізноманіття та функціонуючих екосистем, що буде незворотнім у часових масштабах багатьох поколінь. При цьому у Deep Green, а це один із провідних глибоководних добувачів, кажуть про зворотнє. Мовляв, їх праця дозволить уникнути небажаних екологічних наслідків під час наземних гірничих робіт. Адже на шельфі достатньо корисних копалин, йдеться про нікель, кобальт та марганець, щоб електрифікувати весь світовий парк автомобілів. Deep Green має угоду з Glencore, яка передбачає купівлю 50% нікелю та міді, видобутих компаній з глибини моря. Втім, поки що і вчені, і громадські організації, навіть Google та BMW закликають ввести мораторій на глибоководний видобуток. До тих пір, поки людство не пересвідчиться, що це безпечно для навколишнього середовища. Такими цього тижня є головні новини про надра. Як Ксенія Оренчак нагадує, корисними копалини роблять люди. А наша команда показує це. Долучайтесь до нас у соціальних мережах і побачимось.